Воспитательное мероприятие «Перлины народной творчести» в рамках месячника украинского языка и литературы прошло в первом А-классе школы номер 7. Уже сама обстановка, тематическое оформление кабинета и внешний вид детей создавали праздничное настроение. И действительно, это был настоящий праздник украинского слова. Добрый день, мои божечки, и девчата, и хлопчаки, першокласники, хмаряток, мы вітати дуже раді. Сьогодні ми вирушаємо цікаву подорож країною народної мудрості наших пращурів. Так начали праздник дівчина Калинка та хлопчик Барвінок, п'ятикласники, воспитанники учителя начальних класів Марії Івановни Лавренко. А сьогодні екзамен на знання українського язика держали первоклашки, уже нові ученики опитного учителя. Ці малыши всього полгода изучають український, но уже показали глибокі знання і отличне владіння язиком. Вони відгадували загадки, іграли в ігри, составляли пословиці з двох частей, участвовали в конкурсі скороговорок, описували сказочних героїв. Ну и, конечно же, какой украинский праздник без песен, танцев, инсценировок? Творческие способности помогают развивать ребятам учитель музыки Светлана Александровна Дубровина. Ну а в конце ребятишек ждало сладкое угощение. Сегодня они его заслужили. Тамара Бобровская, веб-студия «Курьер».